Доброго вечора, шановні телеглядачі, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Світлана Кльосова, далі коротко про головне. Міжнародний аеропорт Миколаїв отримав сертифікат на експлуатацію цивільних суден. Попереду пошуки перевізників. Миколаївські школярі навчаються сортувати сміття. 70 шкіл долучилися до всеукраїнського екопроекту. Насправді проєкт існує вже більше ніж 2 роки, проте лише з цього року діти почали досить серйозно підходити до цього. На мою думку, було досить важко підготувати дітей. 19-та спартакіада журналістів. Сьогодні стріляли. Аеродром Миколаївського міжнародного аеропорту отримав сертифікат на експлуатацію цивільних суден. Поки що тільки вантажних та транспортних, але це тимчасово, повідомив під час брифінгу керівник литовища Федір Барна. Державна авіаційна служба України засвідчила, що аеродром може приймати цивільні літаки з 22 травня. Ведуться перемови з хендинговими компаніями. Ці організації займаються обслуговуванням пасажирів на аеродромі, надають спецтехніку тощо. Після укладання з ними угоди починаються перемови з авіакомпаніями. Керівник аеропорту зазначив, успіх перемов залежить від строків закінчення ремонтних робіт в самому терміналі. Хоча аеропорт технічно вже має можливість приймати борти. Повністю закінчити ремонт аеропорту планують до кінця літа. Відповідає вимогам законодавства України про цивільну авіацію і придатний до експлуатації повітряних суден, що є в додатку до цього сертифікату. Категорія 4С має змогу приймати аеробаси, боїни 737 класу 800-900 та інші літаки. На розі вулиць Адміральська та Пушкінська сталася аварія. Зіткнулися маршрутне таксі та карета швидкої допомоги. Маршрутка «Нова Одеса-Миколаїв» рухалася Пушкінською зі сторони Інгульського мосту близько 12:30. В цей час швидка допомога їхала Адміральською. Водій віз медиків на виклик. Бригада швидкої їхала за терміновим екстреним викликом. Людина без тями впала і лежала на землі. Бригада екстреної медичної допомоги їхали з включеним світозвуковими сигналами, показуючи усім учасникам дорожнього руху, що вона їде на екстрений виклик. Але, на жаль, деякі водії, ігноруючи правила дорожнього руху, і я, на мою особисту думку, не маючи особистого почуття і розуміння того, що бригада – це від цього залежить життя людини, не виконав попереднім, на мою думку, не виконав правила дорожнього руху, але я думаю, що це точно не виконав, тому що потрібно було пропустити машину. І скоїли дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якої бригада швидкої медичної допомоги отримала легкі тілесні ушкодження, і вони зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні. На перехресті транспортні засоби зіткнулися бамперами. За попередньою інформацією, карета швидкої медичної допомоги рухалась по вулиці Адміральська від вулиці Фалеєвська до вулиці Наваринська, в напрямку вулиці Наваринська. Рухалась з ввімкненими спецсигналами, тобто це сирена та проблискові маяки. На перетині з вулицею Пушкінською сталося зіткнення з маршрутним транспортним засобом, який рухався по вулиці Пушкінська від Інгульського мосту в бік Пушкінського кільця. Внаслідок аварії травмувався водій маршрутки. Водія маршрутного транспортного засобу забрала карета швидкої допомоги. В нього підозра на струс головного мозку. Наразі даним ДТП займаються слідчі, так як ДТП з потерпілими. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Внаслідок ДТП 1,5 години рух на перетині вулиці Адміральська та Пушкінська був ускладнений. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщина. 35 українських футбольних клубів підозрюються в участі у договірних матчах. Вчора співробітники Національної поліції провели 40 обшуків на території 10 областей України. Серед цих областей є і Миколаївська. Правоохоронці підозрюють, результати не менше 50 матчів чемпіонату України були договірними. Про це йшлося під час брифінгу голови Національної поліції України Сергія Князєва. За результатами тривалої
І кропіткою операцією була зібрана доказова база щодо причетності тренерського та суддівського складу до організації договірних матчів футболу. Зараз ми можемо прозвітувати вже про результати спецоперації, яка тривала понад рік. Були встановлені особи в ході розслідування, які причетні до корупційних схем з організації замовних футбольних матчів. Починаючи, на жаль, із вищого дивізіону прем'єр-ліги і до юніорських команд. У Миколаєві обшуки відбулись у квартирі дружини тренера футбольного клубу «Миколаїв» Руслана Забранського. Він каже, поліція поводила себе пристойно і дивувався, чому прийшли до його дружини. Розповів, чи загрожує клубу покарання. Квартира належить дружині моїй, тому не знаю, чому вони там взагалі провіряли. В неї, а не в мене. От. Ну, проходив обшук, спокійно, нормальні. Хлопці з поліції там все дивили, все коректно, ніяких проблем не було. Я стояв зі сторони за всім, наблюдав і ні за що не переживав, тому що там нічого такого не було, щоб могло, щоб чогось боятися. Там, бачите, дуже багато клубів. Якщо там десь 67% клубів звинувачують, і то я думаю, що не всі, ну, якщо всіх наказати, ну, я знаю, може наказують, зазвичай, самих фінансово неспроможних. У Миколаєві питна вода не відповідає вимогам державних санітарних норм. Про це сьогодні на прес-конференції у Миколаївському кризовому медіацентрі заявили представники ініціативної групи проєкту «За безпечну воду». Громадська організація «Аналітичне правозахисне об'єднання «Викривач» зробили забори питної води у трьох місцях з крану централізованого водопроводу та у двох точках продажу до очищеної води. Зразки направили до Одеської лабораторії. Якщо простим язиком, цей показатель показує общу загрізненість води. Якщо простими словами, цей показник показує загальну забрудненість води органічними та мінеральними речовинами. Органіка – це живі організми, які саме не можна сказати, вони дуже маленькі. Але це живі організми та продукти життєдіяльності. Їх повинно бути не більше 5 одиниць, а він 7,36. На прес-конференції були присутні співробітники Миколаївводоканалу. Проблеми не заперечують, але кажуть, для належного очищення необхідне дороговартісне обладнання. Там повинні бути спеціальні вуглі, які убирають все це, але вони у нас не випускаються. Це дуже дороге задоволення. Це проблема не тільки у нас у водоканалі у Миколаєві. На основі результатів аналізу води активісти підготували петицію до міськради. Вони вимагають, аби кожного місяця публікувалася інформація щодо стану водопровідної води, а також так званий білий список точок продажу до очищеної води. Петицію ми створили 21 травня цього року, у цей понеділок. Петиція у нас швидко набирає голоси, швидше, ніж ми думали. Загалом необхідно набрати 1000 голосів. Вже 102 голоси вона набрала. Сподіваюсь, що протягом 90 днів вона набере необхідну 1000 голосів. Нагадаємо, у січні цього року у Миколаєві було зафіксовано підвищувану захворюваність на гепатит А. Тоді підозрювали, що джерело зараження вірусом – питна вода, але потім цю версію спростували. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв став єдиним містом в Україні, котре долучило всі школи до екопроекту – правильного сортирування сміття. Чи складно це та які результати показали, дізнавались наші журналісти. З 2016 року стартував екопроект. За цей час діти 70 миколаївських шкіл навчалися сортувати сміття. Набути досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів. По всій Україні шкіл було задіяно 120, із них 70 шкіл Миколаєва. Тобто ми є єдиним містом, де практично всі школи міста залучені до даного проєкту.
В багатьох навчальних закладах існують екопатрулі. Дівчата та хлопці контролюють, аби їх однолітки правильно викидали сміття. В екопатрулі я рік, тому що я тільки щойно прийшла до цієї школи. Чому саме в екопатруль? Мені дуже вподобається. Я хочу, щоб наша школа, наше місто і країна були чистими. Я захотів до цього приєднатися, тому що я вважаю, що сортування сміття є дуже важливою для нас зараз проблемою. Це може допомогти стабілізувати екологічний стан навіть нашого міста і країни, і планети. Я дуже люблю природу, я про неї дуже часто піклуюся, і тому що я завжди буваю на природі у вихідні. Мої батьки до цього відносилися дуже добре, тому що і завдяки цьому вони теж стали сортувати сміття зі мною. Для багатьох учнів сортувати сміття виявилось важко. Ірина Василкіна розповідає, коли тільки пояснювали, як правильно викидати сміття, складно було все запам'ятати одразу. Насправді проєкт існує вже більше ніж 2 роки, проте лише з цього року діти почали досить серйозно підходити до цього. На мою думку, було досить важко підготувати дітей. Саме найскладніше було звикнути до цього, що потрібно розсортовувати сміття, не просто прийти повз і просто кинути сміття. Треба ще подумати на секундочку, задуматися, куди саме це потрібно викинути. Звичайно, це не дуже легко одразу пристосуватися, проте можливо. Лише за квітень 2018 року школи правильно розсортували 11 тонн сміття. Директори зазначають, це не тільки допомагає природі, а ще й виховує дітей. Розумієте, вчимося ми всі, тому що ми навіть дорослі, ми не знали, як правильно це робити. І разом із нашими дітьми ми перевиховуємо наших батьків. Наразі Миколаїв консультує харківські навчальні заклади щодо екопроекту. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини. Миколаївщини. У стрілецькому турі «Динамо» відбулись змагання з кульової стрільби серед миколаївських журналістів. Спартакіада серед працівників засобів масової інформації в Миколаєві відбувається вже в 19-те. Зараз змагання з кульової стрільби – це вже 4-й цього року вид спорту. Знаєте, в 1999 році була створена наша обласна асоціація спортивних журналістів. Ми увійшли до складу Асоціації спортивних журналістів України. 14 видів. Традиційно ми розтягуємо змагання протягом року, проводимо. Зараз дуже цікавий турнір зі стрільби. На жаль, знаєте, у нас кульова стрільба в Україні не досить розвинутий вид спорту. І, зокрема, у Миколаєві це тир «Динамо» – єдине місце, де можна займатися спортом. Стрільба з малокаліберної гвинтівки по мішенях на відстані 25 метрів. Перші 3 постріли спортсмени тренуються, наступні 5 – на залік. Представник команди телеканалу «Миколаїв» Володимир Лисюк каже, в спартакіаді участь брав давно, але коли запропонували – погодився. Ніколи в житті не займався кульовою стрільбою як такою, служив у армії, стріляю, в принципі, досить непогано, і через це, якби отак от думаю, чому би не спробувати. Результат, ще раз кажучи, я вже подивився, свій результат міг би бути кращим. Не можна сказати, що він геть зовсім поганий, але, на превеликий жаль, один постріл у мене пішов вліво і вверх, я це відчув, і от результат міг би бути набагато краще. А ось Юрій Демченко – в минулому головний редактор кількох миколаївських газет. Участь в спартакіаді журналістів бере від її початку. Це дає не тільки бадьорість, не тільки заняття поза роботою, але і впевненість в тому, що ти доживеш і так в доброму здоров'ї до наступної спартакіади. Суму балів рахують за 3 кращими результатами спортсменів у команді. У спартакіаді серед журналістів після змагань з кульової стрільби залишилось ще 9 видів спорту. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений національним меншинам Миколаївщини.
Про їх права та захищеність українським законодавством ведуча теми дня Анна Тарашевська поговорить з головою правління Ради національних товариств Миколаївської області Олітою Каймаразовою та головою Болгарського культурно-просвітницького центру Тернівка Анатолієм Волчо. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після випуску ТНМ. Наразі це всі новини. На все добре.